Продовжуємо вчитися жити в онлайн-форматі. В одеських тролейбусах та трамваях запровадили електронний проїзний. Як повідомили у КП «Одеськміськелектротранс», ця опція з'явилася в оновленій версії мобільного додатку «Транспорт». З 1 листопада кожен користувач електротранспорту може придбати проїзний квиток на місяць за допомогою смартфона. Коштує він, як і паперовий проїзний, 350 гривень. Квиток є дійсним до останнього дня місяця включно, незалежно від дня його придбання. Для зручності розробники розмістили на квитку анімаційний годинник у форматі таймера. Вони в режимі онлайн показують, скільки часу залишається до завершення придатності проїзного документа.